Слухай, а ти знаєш таку програму, як «Країна вражає»? Так, це тревел-шоу на телеканалі «Інтер». До речі, до Інституту журналістики завітала Валерія Микульська, авторка цієї програми. А наша Ольга Диняк та Катерина Біленко не тільки послухали лекцію про подорожі світом, а й поспілкувалися з гостею. Як все відбувалось? Дивимось далі у сюжеті. Журналістка «Інтеру» та авторка тревел-шоу «Україна вражає» Валерія Микульська прибула сьогодні до Інституту журналістики, аби поділитися своїм власним досвідом з майбутніми тревел-журналістами. Давайте подивимось, що там відбувається. Усе починалося з маленької 10-хвилинної рубрики, а перетворилося на окрему тревел-програму хронометражем у 40 хвилин «Країна вражає», розповідає гостя. За словами Валерії, тревел-журналістика відіграє дуже важливу роль у вихованні глядача як майбутнього туриста. Тому у своїх матеріалах журналістка робить акцент на порушеннях туристичного етикету. Таким чином, сюжет стає корисним для глядача. Треба бути готовими до всього. Треба бути готовим до того, що у вас зламається машина, треба бути готовим до того, що ви не пообідаєте, до того, що піде дощ, коли вам потрібно знімати сонячний пляж. Але майстерність тревел-журналіста у тому, щоб обігрувати ці всі ситуації. Гостя наголошувала на тому, що тревел-журналістика сьогодні – це віха молодих людей. І оскільки майбутнє України за туризмом, дуже важливо розвивати саме цю галузь. Ви робите велику справу, популяризуючи країну або закликаючи людей взагалі подорожувати. Бо подорож – це найкраще вивчення світу і себе самого. Ольга Диняк, Катерина Біленко. Спеціально для Студент ТВ.